Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Предлагаем вашему вниманию специальный и очень даже необычный выпуск сегодня у нас, потому что мы будем рассматривать 3 дня завершающего 2023 года и начало 2 дня 2024 года. С наступающим Новым годом! Пусть этот год новый принесет мир в ваши дома, принесет счастье и радость в ваши семьи и в вашу жизнь. А теперь приступаем к нашему разбору специального выпуска. Ну что ж, давайте мы рассмотрим чистые энергии Льва. Это у нас пятница и суббота, 29 и 30. И, как всегда, рассмотрим агрогороскоп в первую очередь. Итак, 29 и 30 декабря – это энергии Льва. Уже у нас начинается убывающая луна, завершается сожженный путь полнолуния 29 в 2:33 ночи. Ну, естественно, уже можно что-то делать. Во Льве что можно делать после сожженного пути полнолуния? Только посадить лук-чеснок на зелень. Зеленушки будет много, луковица будет маленькая. И можно заняться проращиванием семян именно зерновых для микрозелени. Хороший результат. Рассаду 29-30 не беспокоим. Для цветов и комнатных растений актуальна защита от вредителей и от болезней. И все. Поливы и подкормки не проводим. Это знак стихии огня. В саду уже можно проводить зеленые операции в теплых странах, но и зеленые операции на домашних комнатных растениях. И в саду можно провести обрезку. Зеленые операции приветствуются. Собираем урожай, где есть он, и делаем различные заготовки. Причем заготовки не только с урожая, ягоды или же это овощи, но и заготовки других сельскохозяйственных направлений продуктов. Квашение капусты на 29-30 не планируем, но можно готовить настойки, собирать лекарственные травы в теплых странах. Рыбалку не планируем во Льве. Для комнатных овощей актуальна защита от вредителей и болезней и зеленые операции. У нас один день наполовину здесь будет работать энергия Льва и наполовину энергии Девы. Это воскресенье 31-го, завершающий день 2023 года и завершающий день декабря. Что мы здесь можем предпринять? Смотрите, в первую очередь рассмотрим, что у нас Луна без курса начинается в час ночи 18 минут и завершается в 13:53. И уже 54-я минута, это уже у нас работа будет знака Дева. Поэтому можно после 15 часов будет начинать посевы семян эустомы или других каких-то цветов, проводить подзимний посев цветов, сеять семена укропа, огурцов, проращивать семена для микрозелени 31-го после 15 часов, не раньше. С рассадой начинаем работать с 15 часов 31-го. Цветы и комнатные растения, для них актуальны будут поливы и подкормки только после 14 часов дня. До 14, пожалуйста, не делайте эти агроприемы. Поливы и подкормки для любых растений в разных странах только после 14 часов. Да, у нас киевское время, мы по киевскому времени все делаем расчеты, так что адаптируйте к своим часовым поясам или к странам время. Дальше в саду что мы можем делать? А мы можем заниматься обрезкой, зелеными операциями до 10 часов утра. Зеленые операции тоже до 10 часов утра, потом уже все. Дальше Дева у нас. Собираем урожай? Нет. Не делаем заготовки, не квасим капусту 31-го, не готовим настойки, не собираем лекарственные травы и не планируем рыбалку. А вот для комнатных овощей хорошо и поливы и подкормки после 14 часов провести. Ну а теперь 2 дня чистых, Новый год, первые 2 дня, чисто Дева. Что мы можем здесь делать? Здесь конкретно 2 суток можно сеять семена эустомы, других цветов.
Далее проводите подзимний посев цветов, семян цветов. Сейте семена укропа в теплых странах, семена огурцов, это можно и для выращивания в комнате, и в теплицах. И проращивайте любые вот семена, которые вам нужны для микрозелени. Это может быть и овощные, и зерновые. Вот что у вас есть, и вы готовите микрозелень, пожалуйста, это очень хорошо. С рассадой первого и второго работаем только цветочная рассада. Помните, это дева, она покровительствует только цветам. Единственное исключение, можно огурцы, если рассада, и вам нужно ее распикировать, а скорее всего перевалку сделать, пересадку, то и посадку для огурцов здесь хорошие дни первого и второго. И все. Цветы и комнатные растения, для них актуальны два агроприема – поливы и подкормочки. Итак, поливы и подкормки для любых растений у нас будут все сутки, первые и вторые. А вот что нельзя делать будет первого и второго. Нельзя в саду никаких агроопераций проводить. Зеленые операции нельзя делать, не собираем урожай, не делаем заготовки и не квасим капусту. Не готовим настойки, не собираем лекарственные травы и не идем на рыбалку. И у нас комнатные овощи остаются, для них актуальны будут эти 2 дня в новом году поливы и подкормочки. Это у нас был аграрный гороскоп, а сейчас мы рассмотрим следующую рубрику «Луна для дома, для здоровья» с 29 декабря по 2 января 2024 года. Итак, у нас очень важная информация в начале, она связана с энергиями. В первую очередь у нас уже убывающая Луна, но самое важное – это ретроградный Меркурий. Наш опыт свидетельствует о том, что эта энергия не подходит для начала любого дела и для дорогостоящих покупок. У вас очень много писем ко мне и вопросов, вот когда же тут вот нужно срочно что-то купить перед Новым годом. Я объясняю всем вам и еще раз хочу сказать, что это время не для дорогостоящих покупок. Просто будете потом локти кусать и жалеть о том, что поспешили. А иногда даже в жизни вот этот перерыв дается для того, чтобы человек продумал хорошенько, взвесил все за и против, а потом окажется, что эта вещь и не нужна была. Вы только потратите деньги, а тратите деньги – это энергия, затем потратите еще энергию здоровья своего, потери энергии, потери времени. Это ничего хорошего не приведет. Поэтому празднуйте Новый год. Социальный Новый год – это праздник, мне понравилось, как называют многие. Это социальный Новый год. Встреча, вот такое есть эгрегор у этого Нового года. Встречайте, отдыхайте, радуйтесь, празднуйте. Ну а когда мы уже выйдем, во-первых, мы второго, это только останавливается Меркурий для того, чтобы остановиться, потом набирать скорость, но еще и у нас должно быть новолуние. Вот после 11 числа мы будем рассматривать эти вопросы. А пока отдыхайте. Ну а теперь возвращаемся в дом, к нашим делам в доме. В первую очередь мы всегда рассматриваем печку. Будьте внимательны, 29 и 30 возможны пожары. И тем более спешите, готовитесь к Новому году, очень внимательны будьте и до обеда 31-го. Стрижка волос, стрижка ногтей 29 и 30 прекрасное время. Красить волосы нельзя, это знак стихии огня, но мыть волосы можно. Сауну не планируем, уход за кожей тоже у нас маски не работают. Очистка кожи у нас идет убывающая Луна, и этот процесс идет постоянно, он не прерывается. Очищение организма не проводим. Рукоделие во льве прекрасной работы. Тесто нужно больше жидкости. Стирка и уборка будет некачественной, поэтому я не планирую на это время. Но если вам нужно будет прибраться к Новому году, то уборку можно сделать, но стирка будет некачественная. Ремонтные работы можно проводить 29-30 и проветривать вещи при хорошей погоде. У нас тут интересный день 31-го, как и в первом случае, мы его отдельно сейчас рассмотрим.
Смотрите, 31-го у нас будет Луна без курса с часу ночи 18 минут до 13:53. Поэтому стрижку волос, стрижку ногтей мы планируем только после 14 часов 31-го. До этого времени ничего, никаких манипуляций ни с ногтями, ни с волосами. И покраска волос тоже после 14 часов дня. Можно это делать. Мытье волос хорошо, сауну не планируем, уход за кожей только работают маски уже будут после 14 часов дня, к вечеру хорошо. Очистка кожи продолжается у нас период, очищение организма не проводим. Рукоделие прекрасно в Деве и во Льве. Для теста уже наступает норма по рецепту. Стирка и уборка очень хорошо уже после 14 часов. Вот как раз в воскресенье и в 31 декабря. Ну а ремонтные работы и проветривание вещей лучше не планировать. Это будет некачественная работа. Остается у нас 2 дня. 1 и 2 это Новый год, 2024 год. Возможен дым. Это знак стихии Земли. Обычно давит так, и мы всегда имеем проблемы. Именно камин сложно в этот период без дыма обойтись. Стрижка волос – прекрасные 2 дня. Стрижка ногтей тоже замечательно. Покраску волос, особенно корни будут хорошо краситься. Мыть волосы можно, но сауну по-прежнему не планируем. Мы будем говорить о здоровье, вы поймете почему. Уход за кожей. Прекрасно работают маски. Очистка кожи, процесс продолжается. Очищение организма не проводим, рукоделие прекрасно, тесто норма по рецепту, и вот стирка, уборка пройдет хорошо. И ремонтные работы, и проветривание вещей на 1 и 2 января 2024 года не планируем. И осталась у нас еще одна рубрика. Рубрика, посвященная нашему здоровью. 29, 30 и 31 декабря – это время убывающей Луны, после зажженного пути полнолуния, время Льва. А во Льве уязвимы сердце, аорта, артериальная система кровообращения, грудная клетка, ребра, позвоночник, вся сердечно-сосудистая система. Поэтому на 29, 30 и 31 декабря нельзя планировать и проводить кардиологические операции. В этот период обостряются сердечно-сосудистые заболевания, болезни сердца и суставов. Возможны приступы аритмии, стена, брадикардии, тромбоэмболии в мышцах сердца, инфаркты. Но можно при необходимости посещать офтальмолога, лечить инсульты и тромбоэмболии, гипертонии и мигрени. 31 декабря, 1 и 2 января 2024 года это время будет Девы. А в Деве уязвимы тонкий кишечник, двенадцатиперстная кишка, поджелудочная железа, толстый кишечник, слепая кишка, аппендикс, пупок, область живота, жировые отложения в области живота и брыжейка. На 31 декабря, 1 и 2 января 2024 года на эти дни нельзя планировать и проводить операции на брюшной полости, в области солнечного сплетения, на органах, связанных с обменом веществ, на привратнике желудка, на селезенке, на желчном пузыре и всей вегетативной нервной системе. Но это лучшее время для медицинской диагностики. Но так как это выпадает время для встречи Нового года, социального праздника, то навряд ли кто-то будет этим заниматься, но если есть в этом необходимость и где-то будут работать медицинские учреждения, то знайте, лучшее время для медицинской диагностики – это время Луны в знаке Дева. Вот и подошел к завершению наш специальный выпуск, необычный выпуск, когда мы рассматривали завершающие дни 2023 года, отправляем его в прошлое, поблагодарим его за то, что он нам подарил очень много важных уроков,
жизненного опыта. Ну и встречаем 2024, социальный 24 год в нашей жизни. Желаем вам успехов в этом году. Будьте все счастливы, будьте все здоровы. Всем мира и добра. До новых встреч на нашем каналі в нових відео уже в новому году. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі дуже цікавий, незвичний спеціальний випуск. Ми будемо розглядати 3 дні, завершаючі дні 2023 року, це 3 дні грудня місяця і перші 2 дні 2024 року. Що ж, як завжди, розпочинаємо з аграрного гороскопу. Але ми хочемо вас завчасно привітати зі святом, побажати вам всім щастя вам та здоров'я і радості в вашому житті. Побільше радості, гарних новин. Ну, а тепер давайте розглядати наші рубрики. І перша рубрика – агрогороскоп. П'ятниця та субота, 29 та 30, це чисті енергії Лева, і ми будемо їх розглядати окремо. Це якраз уже розпочинається спадаючий місяць, 29 о 2 годині 33 хвилини, якраз уже завершиться спалений шлях місяця. Отож, можна 29 та 30 посадити цибулю та часник на зелень. Не на цибулину, а на зелень. Це зразу ж після спаленого шляху місяця. І можна зайнятися пророщуванням насіння для отримання мікрозелені. Розсаду не турбуємо, ніяку розсаду не турбуємо 29-30. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи та підживлення в знаці стихії вогню не приносять користі. В саду можна проводити зелені операції, можна обрізати садові рослини. Зелені операції будуть 29-30, сприятливий час, можна збирати врожай, де він є, і можна робити заготівлі. Що стосується не тільки врожаю, а інших галузей, це і тваринництво, птахівництво. Якщо ви робите заготівлі, знаю, що багато хто буде якраз цей час займатися і підготовкою до Нового року, і будуть заготівлі робити з м'яса, то, будь ласка, знайте, що це гарний час. Але не плануємо на цей час квашення капусти, можемо готувати настоянки, збирати лікарські рослини в теплих країнах. Риболовлю не плануємо на 29-30, а для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб і зелені операції. Розглянемо окремо завершаючий день 2023 року, тому що тут будуть працювати енергії Лева і Діви. Причому місяць без курсу починається о 1 годині 18 хвилин і завершується о 13:53 дня, і вже Діва почне працювати з 13 години 54 хвилини. Тому 31-го після 15 години дня можна сіяти насіння еустоми і інших квітів. Можна робити підзимовий посів квітів. Це там, де люди саме сіють якраз саме взимку. Можна сіяти насіння огірків, кропу, пророщувати насіння для мікрозелені. Діва поважає з овочевих культур тільки огірки та кріп, а все інше – краса, квіти. Далі у нас розсада, а з розсадою ми працюємо тільки після 15 години і тільки квіткова розсада. Будь ласка, ніяку іншу розсаду не турбуйте, окрім огірків. Кімнатні рослини та квіти, для них актуальні 31-го поливи та підживлення, але після 14 години дня, не раніше. Поливи та підживлення для будь-яких рослин після 14 години дня. В саду, що ми можемо робити, вранці до 10 години обрізати і зелені операції. А далі відпочинок. Зелені операції актуальні до 10 години ранку 31-го. Не можемо планувати на 31-й збір врожаю, різні заготівлі, квашення капусти, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. А кімнатні овочі, для них теж актуально будуть поливи та підживлення, але після 14 години дня.
і ближче до вечора вже будуть ці агроприйоми дуже ефективними. А тепер 1 та 2 2024 року. 1 та 2 січня – це Діва. Якраз так гарно розпочинається Новий рік, соціальний Новий рік. Що ми можемо тут робити в Діві? Тут чисто, ніяких проблем немає. Можемо сіяти насіння еустоми і інших квітів. Знову ж таки, там, де сіяти, робити підзимовий посів квітів, можна сіяти. Сійте огірочки, кріп – це для тих, хто вирощує в кімнаті огірки і має теплі теплиці. Можна пророщувати насіння для мікрозелені, будь-які рослини. З розсадою працюємо тільки квітковою 1 та 2 січня. Квіти та кімнатні рослини 1 та 2 січня, для них актуальні і ефективними будуть поливи та підживлення. Поливи та підживлення будуть ефективними для будь-яких рослин. А в саду нічого не робимо, тому що у нас зимова пора. Тут можна робити поливи та підживлення тільки в теплих країнах. Зелені операції не плануємо, це Діва, тільки у нас можуть бути в цей час нарізання живців і укорінення, не більше. Збір врожаю у нас не плануємо, заготівлі не плануємо, квашення капусти не плануємо, настоянки ні, збір лікарських рослин ні, риболовля ні, а от для кімнатних овочів поливи та підживлення актуальні та ефективні. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 29 грудня 2023 по 2 січня включно 2024 року. В першу чергу розглянемо енергії. А енергії у нас такі: місяць спадаючий і ретроградний Меркурій. Він ретроградний до 2 січня, потім він зупиняється, потрошечки починає свій рух, і там у нас вже і молодик, новомісяча 11-го. Так що немає тут такої енергії для того, щоб ваша справа, якщо розпочнете, дійсно була успішною і довго жила. Тут от такий період, коли не можна цими справами займатися і не можна розпочинати ні нові проєкти, ні нові справи. Тільки якщо у вас щось таке йде вже давно і ви працюєте над ним, ви можете якісь тут додатки робити, але це в рамках тієї справи, яка була раніше розпочата. Нового зараз не розпочинаємо. І не купуємо дорогі речі, будь ласка, це дуже важливо. Ми вже стільки раз мали проблеми з ретроградним Меркурієм, стільки раз обпалювалися, так що, але якщо ви хочете теж попробувати, будь ласка, пробуйте і будете точно знати, що це час не для розпочатку чогось нового, та не для того, щоб купувати дорогі речі. Що ж, ми з цим розібралися, а тепер йдемо в будинок. 29-30 окремо розглядаємо. Будьте уважні, можливі пожежі, це знак стихії вогню. Але можна планувати стригти волосся 29-30, стригти нігті, але фарбувати волосся в знаці стихії вогню – ні. Мити волосся можна, сауну не плануємо і маски для догляду за шкірою також не використовуємо. А очищувати шкіру, в нас падаючий місяць, якраз цикл іде. Очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарно в леві все виходить, для тіста актуально трохи більше рідини. Прання і прибирання буде неякісне, це знак стихії вогню. Ремонтні роботи будуть добре, якісні, і провітрювання речей при гарній погоді теж буде гарним. 31-го. Завершаючий день 2023 року. Він у нас особливий, тому що буде теж так поділ у нас до 13:53 це енергії Лева, а потім Діва. Причому місяць без курсу з години ночі 18 хвилин до 13:53 дня. І вже в 13:54 починаються енергії Діви. Тому у нас тут не повинно бути проблем з грубою каміном, але будьте уважні, вранці ще енергії Лева будуть. Вогонь – це дуже небезпечно. Можна, дивіться, в ці дні, в цей день 31-го, зранку
Тобто з 1 години 18 хвилин до 13:54 не можна планувати стрижку волосся, стрижку нігтей. Тільки після 14 години. І фарбувати волосся можна після 14. Місяць без курсу – це дуже поганий час для таких важливих справ. Можна мити волосся, сауну не плануємо, догляд за шкірою маски починають працювати після 14 години дня. Очищення шкіри продовжуємо, очищення організму також ще не розпочинаємо. Рукоділля, гарні справи, і лев, і діва дають добрі результати. Для тіста вже буде норма. По рецепту прання-прибирання після 14 години дня. От тоді вже буде якість. Ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо на цей день. А вже 1 та 2 давайте розглянемо. Тут вже будуть чисті енергії діви. І тому дуже часто буває дим, діва, це стихія землі. І дуже-дуже часто у нас ми палимо камін і дим йде в кімнату. Тому дуже-дуже уважно тут треба слідкувати за вогнем. Можна планувати на 1 та 2 стрижку волосся, стрижку нігтей, фарбування волосся, мити волосся теж дуже добре. Але сауну не плануємо. Догляд за шкірою маски працюють на всі 100%, очищення шкіри продовжується, очищення організму не плануємо, рукоділля дуже гарні речі, для тіста норма по рецепту. Готуємо, печемо, продовжуємо краще потрохи, але завжди свіже готувати. Далі прання та прибирання. Ось в діві дуже добрий час. Можна і прати, і прибирати, і буде якісні ці роботи. І ремонтні роботи та провітрювання речей не плануємо. Це знак стихії землі. Тому краще пропускаємо ці дні. Ну, а тепер розглянемо здоров'я, дуже важливу рубрику, тому що треба знати, до чого бути готовими. Отож, у нас 29, 30, 31 будуть працювати енергії стихії вогня, вогняний лев в цей час буде. І в цей час вразливі такі органи, як серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. І в ці дні не можна проводити кардіологічні операції. Загострюються серцево-судинні захворювання, так що, будь ласка, Новий рік поменше або зовсім виключіть алкоголь. Це дуже важливо, тому що можливі в цей час напади аритмії, брадикардії, тромби, емболії в м'язах серця, інфаркти. В цей час перед Новим роком можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. Це п'ятниця та субота, можна на п'ятницю запланувати і треба завжди турбуватися про здоров'я. Це головніше. А свята треба, щоб були кожного дня. Кожен день просипаємося і у нас свята. Йдемо далі. А далі, знову ж таки, 31 у нас будуть працювати дві енергії – і лева, і діви. 1 та 2 січня 2024 чисті енергії діви. А в діві вразливі тонкий кишечник, 12-пала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. В цей час не можна проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. Цей час саме найкращий для медичної діагностики. І якщо будуть працювати поліклініки в цей час, медичні заклади, то можна здавати аналізи. Але 1 та 2 навряд чи будуть в цей час працювати, хоча приватні можуть і працювати клініки, і можна використати цей час. У будь-якому випадку ми вам бажаємо здоров'я, щоб ви були здорові і щоб ви не зверталися не тільки в новорічні дні, але й завжди були здорові і не зверталися до лікарів. Але якщо щось турбує, краще звертайтесь до лікарів. Ну що ж, наш спеціальний випуск добігає кінця.
Це відео підготували Раїса Греченко та Олександр Волік. Бажаємо всім вам гарної погоди, гарного нового року, тепла та затишку у ваших оселях. Ну, а ми з вами почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре, бувайте здорові! До зустрічі у 2024 році в спеціальному випуску.